Нескорена армія незламного народу. Під час науково-практичної конференції у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї науковці, працівники музею та обласного архіву обговорили значення повстанського руху у формуванні української державності. Захід приурочили до 80-річчя створення Української повстанської армії. Його відкрив виступ студентів Тернопільського мистецького фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Політв'язень радянських таборів громадський діяч Ігор Олещук виступив із доповіддю про життя та загибель головнокомандувача УПА Романа Шухевича. Каже, тривалий час ніхто не знав, де похований командир. Доповідач розповів, що, досліджуючи цю тему, у минулому спілкувався із людьми, які особисто знали Шухевича. Коли 5 числа, 5 березня він загинув, а 9 березня, коли зробили фотографії всіх його речей, фотоапаратів, документів, все, дали вказівку погрузити його труп на вантажну машину і через Тернопільську область вивезли на лівий берег з Бруча біля скали Подільської. Є таке село Гуків Чемеровецького району, і ніби положили на брезент, облили бензиною і спалили. Ну, це є версія. Але і після цього кинули в збруч. За словами іншого доповідача, кандидата історичних наук Федора Полянського, у Державному архіві Тернопільської області зберігають документи ОУН-УПА. Ці матеріали тривалий час були засекречені радянською пропагандою. Діяльність Українського національно-визвольного руху 1940-х років науковець називає українською революцією. Одні з таких праць, яка визначала, за що борються українські націоналісти, чому ми за українську самостійну соборону державу, за авторство Всеволода Розенка, він писав, що за українську самостійну соборну державу це найреволюційніший і найжиттєвіший бойовий заклик українського національно-визвольного руху. В цих чотирьох полумних словах міститься все – і визволення від неволі, і створення в цілій Україні справді людського, вільного, справедливого життя та забезпечення України від чужої напасти на пізніше майбуття. Під час конференції у фойє музею діяла тематична виставка. На ній представлені понад півсотні оригінальних матеріалів з фондів краєзнавчого музею періоду 1940-1950-х років. Серед експонатів – документи із Криївки села Кордишів Шумського району, сорочка повстанця Романа Дячуна зі Смиківців. Є і книги, видані в період діяльності повстанської армії. Зокрема, книжка Лева Шанковського підписана рукою останнього командира УПА Василя Кука. Власне, також на цій виставці представлені унікальні бофони «Повстанські гроші 1940-х років». Автором ескізів цих грошей є відомий повстанський митець Ніл Хасевич, уроджений з Волині. І, зокрема, тут в цій вітринці представлені три бофони з серії «Волинь в боротьбі». От, і на звороті цих бофонів є вказані номінали в карбованцях. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.